Вночі у Харкові знову лунали вибухи. Про це написали місцеві моніторингові телеграм-канали. І напередодні росіяни також ударили по місту. Ворожа керована авіабомба влучила по приватному сектору у Київському районі. Правоохоронці зафіксували значні пошкодження будинку, куди поцілила КАП. Ну і детальніше про злочини росіян на Харківщині та їх фіксацію розпитають Дмитра Чубенка, речника Харківської обласної прокуратури. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю. Будь ласка, якщо можна, які наслідки останнього обстрілу міста? З 30 серпня ворог щоденно здійснює обстріл міста Харкова. Вчора буквально о половині 11 години вечора були нанесені удари по Київському району. Це були запущені авіаційні боєприпаси, влучання по приватному будинку. Дуже часто, коли запускаються такі боєприпаси, ворог намагається здійснити максимального ураження, максимальних збитків і вбивства цивільних, запускаючи на місто. Але ці боєприпаси не завжди долітають до міста, тому страждають населені пункти, села, міста, які знаходяться на околицях Харкова, таких Дергачі, Руська Лозова, Черкаська Лозова. Вони туди влучають ці боєприпаси, оскільки авіаційні бомби, які зараз використовують по Харкову, вони, можна сказати, росіяни випробовують їх на нашому місці, тому що вони їх постійно модифікують, покращують, встановлюють нові типи двигунів, нові типи палива, які використовуються в реактивних двигунах цих авіабомб і інших боєприпасів. Тому ці боєприпаси або ж падають перед місцем, або ж влучають в якісь абсолютно не стосуючі в об'єкти, які абсолютно не стосуються військової інфраструктури, падають серед міст і так далі. Пане Дмитре, ворог давно і регулярно обстрілює Харківщину і саме місто, саме обласний центр. За весь цей час чи вдалося вам фіксувати всі злочини, які чинить Росія на території області? Звичайно, з початку повномасштабного вторгнення правоохоронці нашого регіону працюють в напрямку документування злочинів. Звичайно, перші дні вторгнення напрям роботи був це захист міста, де були залучені і правоохоронні органи, і місцеві мешканці, які чинили спротив у складі Збройних сил України. Але згодом, протягом перших декількох тижнів, коли ситуація вже стабілізувалася, почалися огляди місць подій, місць влучань, і вони відбуваються кожного обстрілу зараз, коли наносять ворог удари по місту чи по області. Як я вже сказав, з 30 серпня кожного дня обстріли по декілька разів, і все це оглядається, вилучаються уламки для проведення експертиз. Якщо можна, коротко, яким чином фіксують наслідки обстрілів, взагалі російських злочинів, і які подальші дії, що відбувається далі? Ну, взагалі, основним напрямком роботи прокурорів є фіксація доказів і для встановлення винуватості військово-політичного керівництва РФ, військових РФ до вчинення воєнних злочинів. Це необхідно в першу чергу до трибуналу, оскільки в українських судах всім зрозуміло, що встановлена відповідальність не зможе бути реалізована в виді обвинувальних вироків і арештів фактичних тих осіб, які будуть на лаві суду. Тому реальна справедливість, реальні вироки, реальне притягнення до відповідальності можливо лише в рамках трибуналу і встановлення відповідальності саме в цьому органі. Пане Дмитре, ми не вперше стаємо свідками слабкості чи, може, радше декоративності, навіть можна сказати, ну, як українці, ми можемо про це, напевно, говорити, міжнародних інституцій. От один із випадків, от просто зараз відбувається, це візит Путіна до Монголії. Ну, ви точно чули про це, знаєте. Монголія ратифікувала Римський статут і начебто мала затримати оголошеного у розшук МКС, так, Міжнародним кримінальним судом. А наскільки, на вашу думку, реально притягти до відповідальності і очільників, і насамперед виконавців оцих наказів злочинних?
Я особисто впевнений, що до відповідальності будуть притягнені військово-політичне керівництво РФ, оскільки проведена колосальна робота правоохоронцями і нашого регіону, і інших регіонів України щодо беззаперечності і невідворотності покарання. Тому що ті докази, які зібрані, вони не можуть бути якось апельовані до або скасовані, і вони є беззаперечними. І щодо строків, звичайно, хотілося б, щоб цей суд розпочався над Путіним через тиждень. Але реалії такі, що це дуже складний міжнародний процес, де залучені десятки країн, і створення самого трибуналу потребує погодження керівництва багатьох країн. На жаль, цей процес тому і складний, і доволі тривалий. Ну чого ж одразу через тиждень? Ну буквально завтра вже можна, насправді. Хотілося б. Пане Дмитре, обстріл 31 серпня, наприклад, так, в інформаційному повідомленні про фіксацію наслідків обласною прокуратурою, зокрема, йдеться, от я буквально процитую, розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, це частина перша, 438 статті Кримінального кодексу України. Що саме має з'ясувати таке розслідування? Який, ну, якби, який продукт або результат його? Ми працюємо в напрямку збору доказів. Збори доказів – це отримання фактично об'єктивних даних, які свідчать причетність особи до вчиненого злочину. Тому на місці ми здійснюємо огляд місця події, фіксуються уламки, вони збираються, направляються на експертизу, здійснюється огляд воронки, за можливості встановлюється напрям влучання ракети. Відбирається інформація від повітряної оборони щодо руху цієї ракети, місця запуску, місця влучання. Отримується інформація від розвідки, перехоплення, іншого типу докази, за допомогою яких ми зможемо доводити винуватість. Тобто ці всі докази, вони будуть доводити, що саме з території РФ ця ракета запускалась, що саме там військові РФ по радіозв'язку домовлялися про запуск цієї ракети. Вони там якісь координати спілкувалися між собою щодо погодження координатів. Вони там розмовляли між собою щодо розгортання пускової установки для використання ракети. Тобто це все є прямими доказами винуватості, оскільки всі розуміють, що саме відбувається, хто розв'язав цю війну і хто веде її. Але для всіх країн-учасників, які будуть надавати дозволи, їм необхідні юридичні факти. Юридичними фактами саме ті докази, які ми збираємо. Пане Дмитре, будь ласка, проконсультуйте. Я думаю, що це глядачам буде корисно. Буквально напередодні, якщо я не помиляюся, можливо, третього дня, я особисто бачив інформаційне повідомлення про те, що це було про обстріл Києва, про наслідки, про те, що люди просто от на вулицях десь почали знаходити якісь уламки, і був заклик до того, щоб здавати їх правоохоронцям. Чи правильно це? Чи долучаться от такі от уламки, фрагменти якихось девайсів, перепрошую, до доказової бази? Чи буде це корисно? Уламки ракет, в принципі, вони важливі для слідства і вони важливі для проведення експертиз. Але не всі уламки, не обов'язково на місці вибуху збирати всі уламки до єдиного, оскільки не всі вони становлять і інтерес, не всі вони мають якусь слідову інформацію, не на всіх, не за всіми цими шматками заліза можна провести експертизи або ж встановити, що це частина з якогось боєприпасу. Тому якщо громадяни знаходять частини ракети після вибуху, їм треба знайти співробітників поліції або ж прокурорів, які знаходяться на місці, і передати їм це. Потім це викладається все в одному місці. Криміналісти здійснюють фото-відеофіксацію цих уламків, їх опечатують спеціальні пакети і направляють на експертизи. Тобто, якщо ви знайшли уламок, не треба його там нести додому. Віддайте співробітникам поліції. Але ось подекуди буває таке, що там фотографують місцеві місце влучання і там ось не позабирали ці уламки ракет. Не всі вони становлять важливість. Якщо слідчо-оперативна група вже поїхала з місця, отже їм достатньо тих уламків, які були знайдені вже на місці, і ті там дрібні шматки з розміром з
пачку сірників, ну вони, значить, вже не важливі. А скажіть, будь ласка, ну Росія країна-терорист, це зрозуміло. Росія здійснила, ну таке враження, що просто безліч, ну величезну кількість злочинів. І фіксація, ну це час і це і робочі руки в тому числі. Хто допомагає нам? Можливо, міжнародні партнери. Ми знаємо, що прокуратури інших країн навіть передавали нам обладнання, наскільки я розумію, для цього, так, для відеофіксації і так далі. За українським законодавством процес досудового розслідування, оперативну розшукову роботу можуть здійснювати лише правоохоронні органи, залучати якісь приватні організації українські чи міжнародні як орган досудового розслідування, це не регламентовано законом, в принципі, не дозволено, це неможливо. Тому міжнародні донори, експерти і правоохоронні органи інших країн здійснюють методичну та матеріальну допомогу в виді обладнання, порад або ж якогось досвіду, який в них наявний в сфері воєнних злочинів. Зокрема, була надана Харківському регіону мобільна ДНК-лабораторія урядом Франції. Жандарми з Франції приїжджали до України задля надання досвіду та фіксації зі свого боку тих воєнних злочинів. З Нідерландів приїжджали співробітники поліції. Журналісти-розслідувачі, які проводили розслідування, викривання за відкритими даними військових РФ, які причетні до обстрілу, які були родом з нашого регіону, по відкритим даним соціальних мереж, з допомогою спеціальних програм. І в їх досвіду вони збирали інформацію про цих людей, фото, особисті дані, інформацію про їх військову службу, підрозділи, їх заступників і так далі. Вони це все збирали і передавали прокурорам, слідчим Служби безпеки України задля того, аби була більш широка інформація про виконавців цих воєнних злочинів. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, звісно, за вашу надважливу роботу. Я зичу вам і всім харків'янам, всім жителям області сьогодні за можливості спокійного і гарного дня. Це Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був у нас на зв'язку. Дякую вам дуже.